Питання тарифів у чернівецьких маршрутках розглядатимуть 22 травня на засіданні виконавчого комітету. Про це на своєму щотижневому брифінгу заявив міський голова Олексій Каспрук, окресливши також вимоги та плани майбутніх змін у питанні з перевізниками. Більше про це далі. Результатом зустрічі перевізників з міським головою у п'ятницю 18 травня є припинення страйку та вихід наступного дня деяких перевізників на маршрути. Питання щодо підвищення тарифу розглянуть 22 травня під час засідання виконавчого комітету. Натомість перевізниками повинні бути враховані вимоги, однією з яких є економічно обґрунтований тариф. З цим є певні проблеми, тому що не всі перевізники, деякі перевізники взагалі проігнорували необхідність подання документів і розрахунків. Думали, що це пройде так, як було раніше, що нікуди влада не дінеться, підніме тариф, а вони що хотіли, то й будуть робити. Так не буде. Треба все ж таки йти цивілізованим шляхом, забирати ці, в першу чергу, старі автобуси, автобуси російського виробництва з центральних вулиць міста. Будуть певні зміни, ці зміни будуть, скажімо так, експериментальні. Будемо коригувати, радитися з чернівчанами, які вони, які, скажімо так, які ці новації, наскільки вони будуть зручні, незручні. Що стосується вимог до перевізників, це, повторюсь, дотримання графіків руху, сплата штрафних санкцій за зрив перевезень, чистота в маршрутних транспортних засобах, коректність водіїв. Одним із шляхів вирішення транспортної проблеми в Чернівцях міський голова вбачає у створенні нової карти мобільності міста, яку буде замовлено на початку червня. Це дозволить окреслити чітке бачення роботи громадського транспорту на найближчі 10 років. Також в планах є закупівля нових комунальних автобусів. За нашими підрахунками, нам треба десь близько 30 автобусів середнього класу і близько 10 великих автобусів. Зрозуміло, що ресурсу на все не вистачає, тому будемо закуповувати поступово, для того, щоб ми раз і назавжди поставили крапку в будь-якому шантажу з боку перевізників, різних антимонопольних зговорах тощо. Ми чітко розуміємо, що маючи, наприклад, своїх 40 одиниць техніки, ми би забезпечили доставку в чернівчан на найвіддаленіші куточки нашого міста. І робили би це в незалежності від того, там вигідно нам, невигідно, чи ще якісь проблематика є. Крім цього, планують поповнити парк тролейбусів з автономним ходом, до прикладу, як ті, що курсують до Садгори. Наявність таких тролейбусів, як переконаний міський голова, дасть змогу зв'язати райони міста, в яких поки немає тролейбусних ліній. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».